Слава Україні, українські орголюби! Як бачите, знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32, у квітковій крамничці Вікторія. Ох, щось давнесенько ми з вами не відвідували Вікторію, але сьогодні тут завозик орхочок, причому деяких таких цікавущих новиночок, що нам з вами варто сьогодні трішечки по орхам медитувати. Тому подивимось з вами сьогодні орхокрасу таку пахнючу, адже доволі багато привезли арому орхідей, мультифлорочки. Можливо, у відео щось собі та й набачите, тому зможете замовити у Вікторії і вони вам відправлять новою поштою. І розпочнемо сьогодні із цього неймовірно красивезного мультика під назвою Тамара. Неймовірно квіточку вона має, дуже розгалужена, забарвлення таке цікавезне, я аж задивилась. Розеточка у неї листова прекрасна, а коріннячко, погляньте, грубече, шикарне. Колись були збори на цих підлітків, а тепер дорослі продаються рослинки, тому поспішайте. По 695 гривень, не менш, крута новиночка мультифлорна – Пікачу. Ох, також були збори підлітків і всі шаленіли за цими Пікачу ганялись. Погляньте, яка хороша, також у неї коронева. Наразі вибір, що Тамари мультифлорної, що Пікачу, доволі величезний, тому не зволікайте. По 575 гривень дикі котики в наявності, стандарти. Ось такі темненькі, а також є більш світліші, цікавущі такі котяри. Можливо, ви також котика собі шукаєте, а тут бачите, можна ще й два придбати одразу – темненького та світленького. За 675 гривень довгоквітуча панянка шкіряна Есмі. Також в наявності по 550 гривень є Ліодоро. Поглянемо корінчики, а вони ж які гарненькі. І вибір Ліодорок також є. Привезли цього разу також декілька Вієна. Мені здається, 3 чи 4 в наявності. А також декілька по 375 гривень бразильської спека. Ген там взагалі на бутонах. За 475 гривень є Лола, також арома. У таку ж самісіньку ціну бальзану. Ох, красень, ще й одна пелюсточка у нього змотувала, бачите, защипчик. Коронева в нього, поглянемо, хороша. Розеточка, корінчики лізуть. Класнючий бальзано. За 645 гривень є піратик Пікоті. Без мутації стандарт, але дуже красивий. По 495 гривень ось тут обнялися сурфсонги. І в наявності по 625 гривень є хороший випір Deep Purple Relax. Ох і пахощі тут! За 395 гривень є ось така неймовірна кралечка Heartbreaker. Хороша листова розеточка і ось така коронева. Один єдиний за 375 гривень крупноквітковий. Ось такий зефірно-рожевий стандарт. Поруч із ним Ferrara. Вона вартує 450 гривень. По 695 гривень Туніс. По 375 гривень мультифлорочка Інсбрук, біленька, 4 штучки в наявності, з прекрасною коронелою. Персивал також в наявності за 375 гривень, з прекрасною листовою розеткою і неймовірно свіжесеньким листочком вкрав. Я ж замилувалась, і ось така коронева. Можливо, трішечки вам відбивається світло, але я вже так стараюсь,
щоб показати ті корінчики, що вони все ж таки є в горшечку. За 475 гривень ще один мультик Orange Blossom. Ох, що не мультик, то все арома з грибочками в горшечку. І з арому в наявності жовтенький лапас. Поглянемо у нього кореневу, а вона й у нього прекрасна. Цього разу чисто жовтеньких небагато. Також в наявності залишилось декілька бронзових бут. Небагато. І за 395 гривень остання Санта Роса. Розкішний букетик, пахнючий. У неї подекуди пелюсточки хотіли змотувати. Щось там намагались, і ось така коренева. Також в наявності за 375 гривень Pink Flamingo. Також арома не сильно, але все ж таки арома. І прекрасна у нього коренева. За 475 гривень чорне ведмежатко. Ось таке воно хороше. А також в наявності Soho Lawrence. За 550 гривень. Ой, яка ж у нього гарненька коренева. По 550 гривень неймовірно красивезна Summer Song мультифлорочка. В горшечку у неї грибочки, причому грибочки шапкові, тому не знищуйте їх. І запам'ятайте раз і назавжди, шапкові гриби живуть з рослинами в симбіозі. Рослинка дарує грибу органіку, адже він гетеротроф, а гриб підганяє рослинці вітаміни і неорганічні сполуки. Це дуже круто, що в горшечку є шапкові грибочки. Головне, не їжте їх. Також в наявності Kissy Lips єдина невеличка проблемка з кореневою, яку я взагалі не бачу. Як шкода. Давайте поглянемо одразу у ціночку. За 200 гривень ось тут така розгалужена цікавинка є. Прекрасна коренева. Одразу видно, що це відквітулька. І хто це, я не знаю. Колір сюрприз. За 250 гривень ось така ще краля. І я впевнена, що це Ліодоро. Ось така прекрасна коренева, єдине. Ось тут корінчик з набрябками і з іншого боку. Також відквітулька. Але ті набряки, спостерігати потрібно, нічого страшного у них немає. Головне, що тут прекрасна коренева. Хто хотів Ліодору? Мені здається, це вона. Ще ось така, також хороша коренева. Розеточка з одного боку. Як бачите, знову набряк. Хто це, невідомо. Колір буде сюрприз. Хто там полюбляє сюрпризи? Також оцінена Orange Blossom, яка переквітає. Неймовірна коренева у неї. Я рахую дуже хороші ціни за відквітульки та ще й такі сортовички. По 250 гривень Dendrobium Nobile. Мені здається, вони біленькі. За 200 гривень ще ось така оціночка. Непогана коренева, відквітулька, але хто це? Зрозуміло лише одне, що буде дуже-дуже розгалужена. Я гадаю, що це Рейнг Мілі. Хто забув, як він виглядає, так ось так він виглядає. За 250 гривень чорне ведмежатко, відквітулька. Зверніть увагу. Все хороше, все прекрасне. Подекуди табряки, такі маленькі. І знову відквітулька, розгалужена. Хороша листова. Ой, як класно, що підписано Broken Heart, будемо знати. За 250 гривень Surf Song. Коренева зверху. З цього боку також трішечки є. Непогано. Ще один сурсонг. Ось такий. Листочок лізе з пазухи. Відквітулечка.
поглянемо короневу. Непогана коронева, але бачу, що на горшечку підписана невірна назва. Лас Пальмас, хоча квітне з Русонгом. Ще ось така відквітулька, білосніжний піглібчик. Красивезний, старовезний. Єдине коронева лишень зверху. Також відквітає Немо, по знижці він зараз 200 гривень. Коронева у нього за паперовою огорткою, тому просіть дівчаток-продавців, вони вам все покажуть, шию, корінячку, лишень просіть те, що вас цікавить. За 200 гривень ось така красуня, пасадена. Був знятий листочок, але погляньте, корінячка хоч в горшечку немає, все ж таки вже зверху починають рости новесенькі корінчики. Шийка чистенька, життя є, тому варто набратись лишень вдома терпіння. Також Вікторії привезли величезний вибір новеньких тримачів. А ще ось такий керамічний декор автополив. Наливаєте всередину водичку, кладете або вставляєте в горшечок і через глину корінячко рослинки зволожується. Нагадую, що у Вікторії величезний вибір різноманітних субстратів, а також засобів догляду та захисту рослин. Добре, вмін, добре! Особисто я користуюсь торговою маркою «Зелений дім», дуже в захваті, тому вам рекомендую ось цю кору з мікоризою, а також аерозоль «Туман». Як бачите, цього разу також у Вікторії навезли різноманітних новиночок. Можливо, вас щось зацікавить, не зволікайте. Пишіть дівчаткам в Instagram, на їхню інет-сторіночку магазину Вікторія, яка виглядає ось так. Уточніть усі нюанси, а також погляньте на самій сторіночці різноманітний асортимент магазинчику, можливо, також щось додатково вам впаде в око. Адже вибір у Вікторії неймовірно величезний, і я встигаю лишень показати вам орхідейки, ну, та й деякі новиночки краєчком ока. Наразі щиро сердечно дякую кожному із вас, як завжди, за орхопрогулянку. Цього разу у місті Луцьку, у квітковій крамниці Вікторія. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись.